Ну що ж, народ, і ми продовжуємо виживати в грі під назвою Conan Exiles. Не забувайте підписуватись, прожимайте лайки. От. Ну що ж, погнали. Зупинилися на тому, що хотів зайти в одну з цих храмів, знайти вхід, так і не знайшов. В інтернеті нічого такого не бачимо, ну будемо самі тоді дивитися, в принципі. Так, хтось там кричить, походу мене якось замітив. І він... А, атакувати мене збирається? Люди чи що? Офігеть. Так, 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 так. Де ти там? Ото починається, з самого початку, блін, прикол. Так, ладно, а якщо я, допустим... Якось можна туди, чи як? Що за чели, блін? Хто такі? Ну нафіг, треба свалювати. А вот, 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 вот. Там не замітять. Так, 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 стій, присісти. Як мені звідси вийти? От, блін. Так, починаємо виживати, значить. Може він мене не замітить? Буду дуже тихий. Глянемо, подивимося. Може і взагалі тут прийду? О, все ясно з вами, люди. Все ясно, я свалю, пішли ви нахер. Пішли нахер. Ні-ні-ні-ні-ні, в мене не настільки броня сильна, щоб з вами там рубатися. Свалім. Стаміна закінчилась, то є хреново, тому що... Давай, відновлюйся. Так, давай-давай-давай-давай, свалім. Цікаво, далеко вони підуть за мною, чи ні? На, ти нахер. Ух, ух, контрол. Ні, я думаю, контрол ухилиться. Давай, давай, атаку. А, в нього стаміни нема. Я маю, свалюємо. Ух, ладно. Добре, зробимо собі бінти, я надіюсь, вони вже мене не вчіплять. Так, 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 от наші бінтики, але мені не вистачає, йомаю. Жопка мені, походу. Так, я знаю, ви дуже-дуже хотіли, щоб я продовжив записувати, випускати ролики по цій грі. Блін, щось підлагало. І подумав я, можливо, краще зробити для вас стрім. Як ви на то реагуєте? Що ви скажете? Напишіть в коментарях. Зробити мені стрім, щоб, ну, тобі було більш цікавіше. Довгий, нормальний, сочний стрім. Так, я тут забирав, вроді як. Дай. Ще бінти треба зробити. Мало в нас бінтів. А, ясно, недостатньо. Так, інвентар. То давайте сюди замість тих блог. Можеш, в принципі, підсказати мені, що я неправильно взагалі роблю. Можливо, мені треба якось іншому руслі там в будівництві розвиватися, чи як. Навіть не знаю. Чи мені потрібно щось шукати, от так, як я роблю бігати? Що ти на то скажеш? Так. Ладно. Пальми якісь. Я от не розумію, куди мені йти взагалі, йомаю. Тут щось є. Що тут таке? І мітку я можу поставити. Готово. О, нехай буде. Добре. Так, дім наш. Наш дім знаходиться ось тут. Постілка там, де я. Ну що, підемо туди, а? Тут щось непонятне таке.
Робиться. Тут. Ага. Тут є вхід якийсь. Ладно, йдемо туди. Туди глянемо. Мені так не показується, так? Ну ясно. Ясно і понятно. Так, ще підхилитись, блін. Блін. Давай. Дарма спорти бінт один. Є. Добре, супер. Ще два лишається. Приют цар жреца. То що таке літає, йоме? Ага. То просто текстура. Ясно. Тут я зможу пройти чи ні? Там водоспад, блат. Йоп, там водоспад. Ахует. І що, і? Що далі? Тут водоспад, значить, а мені треба якось. Взагалі я не в ту сторону йду. Мені треба назад повернутися. Але, бля, там ті херні є. Ай, блін, як то краще мені піти. Тут стіна якась. Непонятно щось. Тут якісь озера непонятні, теж прикольно мало би бути. Бля, хочеться прям все подивитися, де що є, і хотілося б до вулкана піти. Як ви кажете? Йти мені до вулкана. Але мені треба тоді наліво піти. Переважно я такого не роблю, не ходжу наліво, але, ну, інколи і вибору нема, ні? Так, то є сімена. Ага, ягоди. Офігеть. Офігеть. Ладно. Збираємо все, що є. Ягодки. Давайте. Так, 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 так. Заєбіс. Ілі хуйова. Ну, ягоди треба по-любому. Хавчик все ж таки, як-не-як. Вода в мене є, та? Пити поки що я не хочу, значить. Так, а ну на п'ятерку. Ладно. Поки все нормально з водою в нас. Камені якісь, гілки. Треба каусика хлопнути. Блять. Сорі, народ. Треба було хлепнути, щоб зарядитися. Можливо, якраз комусь пизде буду давати. Так, і блять, знову ми не в ту сторону йдемо. Йоме. І взагалі туди, а ще наліво треба. То вже буде другий раз, як я сходив наліво. Йоме. Ну, народ, ви там, блядь, підлагнуло. Ви там нічого не подумаєте такого? А то хто, слон? Йопта, слон, бляха. А він на мене нападе? Чи ні? А це нормально, що він до мене йде? Я Конан, блин. Я скала прям. Добре. Ладно, може якось зараз обійдемо взагалі. Їх тут. Ну нормально їх тут. Там ще бачу лев є. Може я би якось по краю обійшов, а? Чи взагалі тут не обійду ніяк? Йоме. Капець. І що я маю робити? Блін, то не то, куди я би хотів йти.
Може, ми собі зробимо щось краще, а? Так, Ага, характеристики. У нас три очка навика. Значить, проворство, видержка. Видержка определяє ваш максимальний запас сил. О, це нам потрібно. Так, ладно. Трохи відволікся. Ну нічого. Доспіхи, де в нас є доспіхи? Може, я щось би міг з цього зробити, а? Матеріали, воїн. Ще щось потрібно. Йомаю. І що я маю тут мати, а? А? Мені треба якесь ружьо нормальне, йомаю. Розблокувати то все можна, в принципі. Блін, чекайте, сорі. Розблокувати, ні. Ладно, доспіхи може якісь. Доспіхи. О. Тоже, типа, розблокувати я не можу. Ніфіга, я поки не можу. Значить, щось я не так правильно роблю. Якби мало би бути. Ні. Може він не нападе, ні? Що це? А, там Лео. Офігеть. Дарма я сюди пішов. Так? Гляну на карту ще раз. Стоп. А я можу прийти тут до гри? Чи ні? А не, можу. Бляха-муха. Тут прям все тебе хочу вбити, ні? Може, я тихесенько якось. Так, щоб не побачили мене. Не повсюди. І вони, походу, жорсткі. Цікаво, а вони в воду заходять? Вам, напевно, що так само їй нічого не винує, як мені. Мені би просто прийти. Ух, йопта. Давай. Офігеть. Мені хана, та? Свалим, короче. Та все. Да, це капець. Так, і де ми знаходимося? Де це є? Так, карта. Ясно. Все ясно з вами. Ну, але я так просто не здамся. Ви ж це знаєте. Так, давайте глянемо тоді. Мені би факел, напевно, що. Я от не пам'ятаю, чи є в мене факел, чи ні. Я ніфіга не бачу взагалі. Ага, ящик десь, так? В ящику у нас ніфіга нема. Ще. Блін. Так, де я знаходжуся? Тут є двері чи де? Я ніфіга не бачу. Чи я взагалі на другому поверсі? Так, стоп, значить тут двері. Ні. Так, сходи де? Ай-яй-яй-яй-яй. Нічого не видно, а от і двері. Так, нам напевно тоді в цю сторону йти, глянемо, що у нас тут є взагалі повсюди.
Используйте нож с корняка. Який то ніж? З корняка. А що для нього потрібно? Камінь? Ага. Камінь і гілки. Кажемо так. Так, а в нас тут каменя нема, так? Ну ладно, пливем тоді. Так, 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 зараз. Секунда. Надягнути якийсь елемент легкого доспіху. Ну я це давно вже бачив, але... Який то елемент? Де він в мене тут є взагалі? Може я чогось не розумію просто? А, ясно все з тобою, ясно. Пішов ти нафі. Так, секунду. Так, народ, я тут. Треба було дещо вияснити. Вибачайте. Так, ладно. Я ж навіть не пам'ятаю. Ага. Ага, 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 ага. Якраз ми в правильному напрямку йдемо. Вон є замок, значить, теж є якийсь. Блін, нам би одягнутися. І взагалі щось зробити. Давайте зробимо камінь. А, камені у нас недостатньо. От блін. І що ти думаєш? Я вже скільки часу граю в неї, і я так і нічого ще не досягну. Щось я, можливо, неправильно роблю, ні? Капець, блін. Не думаєш, що тут так потно? Навіть не міг подумати. Так. Це нам теж волокна потрібні, по-любому. Так, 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 так. Ну що ж, можу зробити супер, ідеально. Так, то тепер зробимо там. Одягнемося хоча б якось. Так, ага, для того нам не вистачає вже. Треба теж забрати, чуть-чуть ще. Так, тепер хватить нам, ні? Мало би хватити. Ладно, погнали. О, придягнувся наш Рембо. І ножик в нас є. Надіньте, используйте нож з коняка. А до чого мені использувати, йомою? Когось вбити я маю, чи що? Ну давай. О.
Ага, то мені, значить, треба вбити, і мені треба когось розрубати ним. Ходи сюди. Ні-ні-ні-ні-ні, то не то. Ну, маленьке. А чо, ти не хочеш? Ні, не хочу. Ну, ладно. Так. Ми вже, напевно, дуже близько. В принципі. Блін, стаміна закінчується дуже швидко, йомаю. Вроді прокачав і вроді ніфіга. Що ж мені зробити ще? Що мені взагалі потрібно? А ти диви. Йопта. Ти що? На... Оу, свалюємо. Свалюємо. Ти що? Ти що нафіг? А, ти обійдеш? Блін, стаміна. Стаміна, стаміна. Та пішов ти нафіг. Ні? Все, свалив? Ти дивися, навіть такий простий бляха мене чуть не забив. Я маю. Он то є лох, ні? Так, мені треба позбирати ось це. Ладно. Нам треба нормально так бінтів зробити. Робимо бінтики. А, нам воду треба. Точно, точно, точно. Йомаю. Курчаляга. Не буде в нас води, ми здохнемо, в принципі. Ні. А він пити хоче вже. Нам треба якусь воду взяти. Бачу, там є, напевно, що знизу. Так, робимо. Добре. І нам треба ще шкуру, але... Зробимо, напевно, що камінь потрібно, так? Так, тут є вода, супер. Такі ми не можемо піднести, ясно. Так, гілки ще. Добре. І глянем. Нам треба зробити ось це. Робимо знову. Так. Що в нас тут ще є цікавого? Вогонь нам не потрібно поки що. А, стоп, він біля води. То він напивається чи як? Я щось не розумію просто. Так, то поставимо на перше, хай буде. Попробуємо знайти вхід. Може якраз от... Зможемо зайти. Ага, водоспад у нас. Йомаю.
Тут хтось живе, походу, та. Навіть не знаю, чи вартує нам. Так, треба підхілити, значить. Мало в нас ХП. Якщо зараз почнуть там потати на мене, то буде жопа. У мене тоді пукан буде розриватися. Такс. Бінтуйся, бінтуйся. Ще треба бінтуватися. Якісь дивні звуки в них. Мусить бути десь вхід, по-любому мусить. А от і він, походу, так? Чи я помиляюсь? Ух, йо-моє. То що таке? Що це таке? Книжка якась. Описання. Розбила временний лагер, палатку того і глядя з ним. Ветром, ё-моё, бла-бла-бла. Дневник проститутки, ё-моё. Вона прям ось тут лежала. І шо? Для использования чого? Чого? Изучите, ну. Є. Що я маю ще? Де мене? Тут, походу, нічого цікавого нема. Так, давайте глянемо на карту тоді. Підемо, напевно, що в цю сторону. Тут ще є щось непонятне. Ну нічого, глянемо, глянемо. Так. Я надіюсь, вони мене чіпати не будуть. Ух, йопта. Ото там весело у них. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я боюся павків. Я павків боюсь. Боюсь, боюсь, боюсь. Ну ладно, давай. Давай, нафіг. Йома, які вони агромені. Давай. А їх не так аж і тяжко бити. Йо-моё. Скільки їх тут? Мені хана, та? Мені, походу, хана. Вони дуже скоро повзають. Офігеть, просто капець. Вони... Йо-ні-ні-ні-ні-ні, вставай, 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 братан. Вставай, свалюй, свалюй. Та пішли ви нафіг. Ні-ні-ні-ні. Я свалюю. Ай, блін. Я надіюсь, вони за мною не підуть. А вон. Там був. Офігеть. Фух, аж мурашки по шкірі в мене, народ. Жорстко, жорстко. Ще останній бінтик. Але я би хотів їх золотати. Подивитися, що з нього, що з них випаде, в принципі. Ми йдемо тоді знову. Глянемо. Так, наш Конан хоче їсти. Так, на п'ятерку. А, не хоче їсти, на четверку. Ага, їсть, значить, так? Так, і дайте павки. А я можу в їхнє лого зайти, так? Чи ні? Руб. Хітін, мілка діч.
Я не знаю, мені варто туди йти чи ні? О, труп. Давайте я вкраду в них. Гляну, що тут. Взяти все. Взяти все. А він за мною біжить, так? Блюдок. Ах ти бляха, муха. Давай, свалюй. Будь ласка, свалюй. Нам нафіг того не треба. Нехай він з ним б'ється. Правильно? Ми щось взяли. Так, бінтики. Давайте швиденько бінти зробимо. Угу, нема з чого. Блін. Йо-моё! Скрімер, скімрить. Йо-йо-йо. Та йди ти нафіг. Він мене все. Я труп. Я походу труп. А тут я зможу спригнути? Ти до мене підеш? Ні, не піде. Все, супер. Так, мені дуже погано, значить. Якщо я зараз впаду в воду, я здохну. Ну, давайте так от акуратно. О, супер. Супер, ідеально. Нашому воїну дуже тяжко. Можемо зробити мітинь? Можемо, супер. Ай, ну ладно, давайте напевно в логово підемо павків. А що робити? Мені цікаво стало, що там таке в них буде. Але їх там до хрена, походу. Треба ще зробити бінти. Помало у нас. Так. Давайте бінти сюди поставимо. Ще, можливо, зробимо. Так, на троєчку захилимося. Я не розумію, як мені ухилятися. Я пам'ятаю, що показували, в принципі. Але треба... Так, заблокуйте атаку. Як заблокувати атаку? Ну, зараз гляну. Так. Настройки. Ігровий процес управління. Клавіші. Блок. Як мені поставити блок? Уклинення блок. Спинательне оружие. Left, control. Йомаю. Не можна просто Ctrl, Left, Alt, йопта. Афіять. Давайте блок там на цей. О, о, супер. Все, ідеально. Блок нас буде на... А, то блок і був, значить. Все ясно. Ладно. Погнали тоді. Пістом тих павуків, походу. Офігеть. То блок. Йомаю. Все, супер. Що, ми повбиваємо їх, ні? Вийде нам? А ні, пішов ти нафіг. Пішов ти нафіг. Офігеть. Офігеть. На тобі, бляха, получай в хлібало. Так, є, супер. Так, хилимся.
Ще лізи. Йо-маю. Які вони агремені і страшні. Скотулявся. Ладно, хилимся. Я походу надовго тут застряг. Мілкая діч. Так, він хоче їсти. Нам потрібно зробити костер. А щоб зробити нам костер, нам що потрібно? Нам потрібно ще, значить, камінь. Ну, давайте зробимо камінь. Дерево, камінь, так? Ладно. Надіюсь, тих камінів хватить, ні? Давайте глянемо. Хватить, супер. Тут її почнемо жарити. В принципі. Так, костер. Що за звуки? Мілка діч. Потім дерево. Ляха-муха. Все, погнали. Вже приготувалися деякі. Супер, супер, супер. О, бутінки. Бутінки, бутінки, бутінки. Так, давайте переодягнемо нашого тоді. О, о, чітко. Пепельна краска, хітін, шкура, стріла. А це що? Железний брусок. Офігеть. А для чого воно то? Ну, я зрозумів, що виживати. Але чому воно використовується, в принципі? Так, а він щось... Ага, він їсить. Все, він наївся. Ладно, просто пробігаємо тут. Нічого іншого. Ууу. Офігеть. Прикольно. А тут щось є? От просто... Ні, тут я нічого не можу взяти. Ну, печально, печально. Все? Ти мене чіпати не будеш? Я би хотів їх побив. Ясно, все з вами. Блін, і там павук. Ну нафіг. Ну зато в нас топотульки вже є. Я в чому бігати? Ніфіга, в них лагер. Нормально так, ні? Погнали далі. Так, де ми знаходимося? Ми щось не в ту сторону, так? Йдемо. А ну? Ні? Стоп. Нам в цю сторону йти, в принципі. Наліво. Але ми тут... А ні, можемо прийти, в принципі. Можемо. Хотілося б їх залутати, там в них такий класний лут, в принципі. Але вони як мене як вб'ють, то все. Все пропало, в принципі. О, хіба не красота, а? Бляха, яка водичка. Офігеть. Так, ладно, нам в ту сторону, значить. Давайте так от попід берег пробіжимося. Хлюп, хлюп, хлюп. А, гієни там ще й. І крокодил ще й. Ну ладно, попливемо тоді. Так, що тут за статую? Глянемо? Цікаво.
Так, поки що тут все чисто. Це просто якась скульптура, тут нічого такого нема. От блін. І щось дуже підлагує. Жорстко прям. А це що таке? Ухйоперний театр. Ухйоперний театр. Ухйоперний театр. Та ну нафіг, я манав. Мені аж зле стало. Випливає? Йо-майо. Цікаво стало, ні? Там ще щось речить. Тут би було прикольно побудувати щось своє. Стоп, знизу знаю, щось є, так? А ну нирнути. Нирнути. То є на це, так? Що це таке? Ми не можемо того взяти, ясно. Мені не вартує до нього йти, зовсім не вартує, але так хочеться. Подивитися, що тут вже таке. От він лежить. Лежить, лежить. Цікаво, що дадуть, якщо я його бив, допустимо. Я трохи не в ту сторону йду, так би мало бути. Ну, але нічого. О, кінь! Кінь! Йо-моє, кінь у нас. Ладно, як мені його злапати? Тож не просто підходиш до нього і кажеш, можна я на тебе сяду? Блін, таланти. Що ж мені потрібно для того? Є якась... Не знаю, вірьовка, щось таке, ну не знаю, блях. Народ, напишіть в коментарях, як мені коня злапати. Що мені потрібно для того? Як правильно то зробити? Блін, вже темно. Я нічого не бачу. О, де той кінь? Він втікне, так? І він не один. Ну, тепер буду знати, де мені брати коня. Писани багаються. Покінчу то. Я перегружений, я просто його взяв собі. Йо-май, народ! Я просто його собі взяв. Офігеть. Ну це прикол. Ні? Сімна пустина ягода. Дальше перегружений, так? Добре, а мені тоді треба щось збудувати для нього, так? Наприклад, якийсь загін. Ну що ж, народ, давайте тоді продовжимо вже в наступній серії. Обов'язково буде вона. От, напишіть в коментарях, як мені то все зробити, так як я вам казав. Як мені взагалі коня, типу, виростити, його треба годувати, та, щоб на ньому скакати і так далі.
Ну, типа, прикольно має бути, значить. Де знаходиться то все, що мені потрібно. Не забувайте підписуватись, прожимайте лайки. Буду радий. От, ну все тоді, всім пока-пока.